Вони загинули для того, щоб жили ми. У Шосі попрощалися з 28-річним військовослужбовцем Антоном Хобою. Сотні людей зібралися в центрі міста, аби провести в останню путь загиблого добровольця. У цей же день, 5 років тому, Сумщина втратила ще одного бійця. Тоді на сході України під час обстрілу поблизу Маріуполя загинув житель Конотопського району Анатолій Шульга.